Під обстрілом ворога перебували населені пункти – Авдіївка, Лиман, Бахмут, Святогірськ, Залізне, Миколаївка, Красногорівка, Торецьк, Райгородок, Донецьке, Нью-Йорк, Привілля, Шуми та Ягідне. Ми формуємо колони з трьох капсул, садимо туди спеціалізованих бійців, а також місцевих поліцейських, які орієнтуються на місцевості. Швиденько забираємо людей, вивозимо в безпечне місце. Із Райгородка та Святогірська поліцейські евакуювали півсотні місцевих жителів. Вивозять людей у спеціальних евакуаційних автобусах. Вдарили в дом, почали тушити, а вони в підвалі були, а ми тушили втроєм. І вони почали нас обстрілювати з усіх сторон. Вокруг дому били, не давали тушити. У мужа брата ранення, у свекрові ранення. І от вона з малим же ж перебігала, і якраз перед них, перед лицом, і упала, розірвала снаряд. У трирічного хлопчика села Студенок два осколки, а його тата вбило у дитини на очах російським снарядом. А ти ми зараз знімемо себе? Посмотрим. Та не бойся, не бойся. Ми посмотримо. Нічого не буде дивитися. Ні, я не буду сьогодні робити. Говорилися? Внаслідок обстрілів російських окупантів Донеччина залишилась без газу. На данное время Донецкий облгаз чітко сказав, що поставки газу прекращені. Вони більше його не качають в зв'язку з бойовими діями. Встановити і запустити заново систему не має бути можливо, тому що йде війна. Частина населених пунктів залишились без централізованого водопостачання. Проблема з водопостачанням – це Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ і Слов'янськ. Краматорська менше торкнулась, їм резерви не підключені, і у Дружківці і Костянтинівці погодинна подача. Зараз фахівці на обстеження вийти не можуть, чи постійні обстріли. Відразу, як буде надана така можливість, відразу будуть вжиті необхідні заходи. Інформацію щодо відключення електроенергії на Донеччині Павло Криленко на своїй сторінці у Фейсбук не підтвердив. Вікторія Левчук, новини на Суспільному.